Депутати Верховної Ради України з п'ятої спроби проголосували за зміни до Кодексу законів України про працю щодо протидії дискримінації. З волинських нардепів кнопку «За» під час останнього голосування натиснув лише Юрій Савчук. Ігор Гузь голосував «Проти». Навпроти прізвища Ігоря Лапіна в результатах стоїть позначка «Утримався». Степан Івахів і Сергій Мартиняк не голосували. Цікаво, що під час попередніх невдалих голосувань Мартиняк і Івахів голосували «За». Народнофронтівці голосували так, як і в останній раз. Про це пише Волинське агентство розслідувань. За даними Центральної виборчої комісії, на Волині з 10 міських голів обрані 9. Також на офіційному сайті Центрвиборчкому оприлюднені імена 21 селищного голови. Таким чином, усі селищні ради області мають керівників. Із 359 сільських голів обрано 351. З усіх порушень, зафіксованих на Волині під час виборів до місцевих рад, більшість скоїли у 4 населених пунктах. Про це йшлося під час прес-конференції щодо підсумків співпраці правоохоронних органів з громадськістю. Лідери серед порушників – Луцьк, тут 40 порушень, Ковель та Ковельський район – 22 порушення, Володимир-Волинський – 12, селище Маневичі – 18, пишуть волинські новини. Заступника начальника відділу земельних ресурсів та охорони навколишнього природного середовища Ковельської мерії Дмитра Бручу звинувачують у вимаганні хабара обсягом 6 тисяч доларів. Про це повідомляє Волинське агентство розслідувань із посиланням на обласну прокуратуру. Майже 50 працівників шахти номер 1 Нововолинська залишилися без роботи. Попередньо на копальню прийшли зміни до наказу Міністерства енергетики і вугільної промисловості про припинення видобутку вугілля до 1 листопада, інформує видання Бух. 13 листопада у Нововолинську відбудуться акції протесту, які пов'язані із закриттям центру ДАІ у місті. Йдеться про реорганізацію Міністерства внутрішніх справ, а саме припинення роботи центру ДАІ 0703, який знаходиться в Нововолинську і обслуговує міста Нововолинськ, Володимир-Волинський, а також Володимир-Волинський та Іваничівський райони, пише Нововолинський інформаційний портал. У Луцьку муніципальна поліція вже домоглася демонтажу 46 незаконно встановлених гаражів. У планах ще 120 гаражів та один комерційний об'єкт. Про це розповіла начальник муніципальної поліції Луцька Юлія Сиротинська під час засідання виконавчого комітету Луцькради, пише Волинське агентство розслідувань. Демаркацію 500-кілометрової ділянки українсько-білоруського кордону розпочали на Волині. Роботи мають тривати до середини грудня, інформує П'ятий канал. Щоб точно визначити, де саме проходить кордон між Україною та Білоруссю, фахівці працювали рік. Загалом мають обладнати 181 знак для позначення межі між країнами. Німецькі друзі зібрали для жителів Волині 8 тонн гуманітарної допомоги. Основний клопіт зараз у тому, щоб машина безперешкодно пройшла через український кордон, розповіла кореспондентові Укрінформу УФРН керівник Центрального союзу українців у Німеччині Людмила Млош. 30 демобілізованих військовослужбовців із членами своїх сімей побували на футбольному матчі ФК «Волинь-Луцьк» Ворскла-Полтава. Таку можливість їм надали футбольний клуб «Волинь» спільно із Луцьким міським центром соціальних служб для сімей, дітей та молоді.